Перекваліфікуватися та знайти себе в іншій ніші в Івано-Франківську безкоштовно навчатимуть IT-ветеранів, військовослужбовців, їхніх родичів та внутрішньо переселених осіб. Соціально-освітню ініціативу Brave IT запустив місцевий IT-кластер. У межах проєкту учасники зможуть навчатися за одним із 6 напрямків. На курсах, переконані фахівці, люди отримують всі необхідні знання та навички для старту в IT. Для військових, які не можуть виконувати завдання на фронті та нести службу, це можливість адаптуватися та реалізувати себе у цивільному житті. Бажаючи долучитися, будуть мати змогу на вибір обрати одну з 6 спеціальностей, це як і вивчення мови програмування Python, Java, так само менеджерські позиції, це HR, це Project Manager, це тестувальник програмного забезпечення і DevOps. Тобто кожна з цих спеціальностей цікава і затребувана в сфері IT по-своєму, просто тут буде перевага для тих, бо хтось має задатки десь до технічних моментів, в когось краще виходить комунікувати з людьми, і тому людина зможе обрати те, що їй ближче, що їй цікавіше. Важливо єдине, щоб в людини було бажання навчатися і було достатній рівень англійської мови, тому що без англійської мови буде дуже важко як навчатись, так і в подальшому претендувати на працевлаштування. Фінансову підтримку для організації навчання надають 3 місцеві IT-компанії. Через повномасштабне вторгнення, кажуть, як і решта українського ринку, їхня сфера також постраждала. Та попри це, в Україні все ж бракує фахівців у цій ніші. А професійні навички та знання таких спеціалістів особливо пригодяться у повоєнний період, коли доведеться відбудовувати державу. Відбудова країни буде базуватись на дуже багатьох аспектах, в тому числі цифровізація. Ми вже на сьогоднішній день дуже такими великими кроками йдемо цифровізації. Той самий аналог, не реклама, але Дія, це дуже такий потужний крок цифровізації, який, я не знаю, країни ще де мають. Ті самі банкінгові системи, які є в Україні, це, напевно, передові технології в світі. Тобто, фактично, жодна країна не може похвалитись такими ж технологіями і такими легкими операціями з коштами, як це відбувається в Україні. То в цьому плані Україна давно вже задавала тренди, і напрямок руху в цьому плані повоєнний час це буде тільки, я думаю, посилюватися і розвиватися великими кроками. Для першого курсу відберуть 10 осіб. Наразі організатори отримали вже понад 50 заявок. Заповнити анкету на участь можна до 15 травня. Триватиме навчання близько 3 місяців. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.